За даними Інституту національної пам'яті, в червні 1933 року в Україні що 5 секунд від голоду помирало двоє людей. Селянам, які складали 87% населення країни, забороняли виїжджати поза межі територій, охоплених голодом. Шансів на порятунок не було ні в кого. Віддаєте хліб чи ні? Та вже взявся! Ти синочку горе паску. Чим дітей годувати? Стільки голів в хаті! Це ж дітям! Залиште! Олег Шевчук у Миколаєві проїздом. Чоловік говорить, те, що показали студенти Української академії лідерства, добре пам'ятає з історії. Сьогодні про це забувати не можна. Це дуже зачепило і це, як кажучи, насторожує зараз на даному фоні війни з Росією, Росія, Україна. Тобто це дуже багато значить. Значить, що нам треба бути об'єднаними, нам треба бути незалежними та вільними. Голодомор в Україні був штучно створений, як кажучи, радянською владою, щоб як кажучи, знищити населення України, непокорне українську мову, український народ. Ресторан «Просто неба» під одноіменною назвою «Непораховані з 1932-го» організували студенти Української академії лідерства. Пригощають перехожих їжею тих років. Під час Голодомору люди від того, що забрали все, що можна було їсти – зерно, хліб, картоплю, все збіжжя – варили такий навар, який допомагав їм вижити з кори. Тут є кора, шишки, хвої і жолудів. Куштує справу Роман Бенцел. Говорить, це був справжній геноцид українського народу. Все сказано, геноцид, знищення народу, знищення нації. І, до речі, подивіться, скільки людей присутніх. Це результат Голодомору. Нема нації в Україні. Нема. Дарка Подоляк – студентка Української академії лідерства. Дівчина говорить, перформансом намагались передати атмосферу того часу. Я вважаю великою проблемою те, що ми починаємо потрохи забувати, бо це було досить давно. І варто пам'ятати, адже це така чорна сторінка в нашій історії. І це те, що дуже сильно на нас вплинуло. Це 6 мільйонів людей, які померли, які були цвітом нашої нації. 17-річна студентка Людмила Лесів говорить, Голодомори – це знущання над нацією українців. Для мене Голодомор – це перш за все геноцид проти українського народу. Це знущання радянської влади над українцями. Ці події викликають у мене гордість, що український народ витримав, пройшов цей час і далі бореться протягом усього свого життя. В заході взяли участь 37 студентів Української академії лідерства. Акцію «Непораховані з 1932-го» організовують другий рік поспіль, говорить заступниця менеджера з суспільного розвитку Української академії лідерства Альона Бойко. Це дуже трагічна подія в житті нашого народу, можна сказати, в загальному. Містяни підходили, містяни цікавилися, але містяни були, знаєте, в невеликому недорозумінні, тому що це важко сприймати, про це важко пам'ятати і про це важко думати. І нам завжди хочеться від цього чогось трагічного втекти і закритися. Але нам потрібно пам'ятати, щоб не допустити цього ніколи знову. Аби залучити більше глядачів, перформанс повторили двічі з інтервалом в півгодини. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.